На засіданні Одеського виконкому було ухвалено рішення щодо зміни маршруту тролейбуса номер 14. Одеський аеропорт пов'язується з містом лише маршрутними таксі 117 та тролейбусом, який рік потому тимчасово зупинив свій звичний маршрут. У мерії нарешті звернули увагу на те, що електротранспорт перевозить невелику кількість пасажирів через те, що прямує через паркову зону, а не заселений мікрорайон. Цікаве рішення за традицією надійшло за лічені дні до виборів. Тепер 14-й тролейбус буде проїжджати через житловий масив замість Овідіопольської дороги на зворотньому шляху. Спочатку через Іванівський шляхопровід по вулиці Овідіопольська дорога до нового терміналу аеропорту, а потім уздовж вулиці Центральний аеропорт до Святослава Ріхтера. І звідти знову до шляхопроводу та на залізничний вокзал, як зазвичай. Отож, оновлений шлях дозволить електротранспорту проїжджати біля мікрорайону, де населення становить 16 тисяч осіб, а зупинка буде перенесена із старого терміналу до нового аеропорту. Зазначимо, що на маршруті планують задіяти машини з автономним ходом, тому що прокласти електромережу за новим маршрутом ще не встигли. Нагадаємо, що в усіх великих європейських містах аеропорт із центром пов'язаний сучасним та комфортним міським транспортом. Одеса поки що в цьому показнику відстає.